Всім привіт! Знайомтесь, це кактус Мамілярія бакеберга. Він у нас, здається, вже більше 8 років. Раніше він повільно ріс на підвіконні, але минулої весни ми влаштували йому шокову терапію. По-перше, виставили на пряме сонце, по-друге, висадили в ґрунт, що на 90% складається зі щебеню, плюс 10% органіки. Світла – море, ґрунт – як на батьківщині, а це гірські та напівпосушливі райони Мексики. Результат не забарився. Кактус відразу дав дітку збоку, а згодом влітку вирішив свою точку росту розділити навпіл. Це явище називається дихотомічним галуженням. У деяких видів мамілярій це закладено генетично як природний спосіб розгалуження. Але виникла проблема. Тонка основа, що сформувалася ще в кімнатних умовах, не витримує масивної верхівки. Кактус вперто хоче лягти, і опори його вже не рятують. Тому сьогодні я зважилась на радикальний крок – повне перевкорінення через обрізку. Нам знадобиться дуже гострий ніж. Я беру канцелярський зі свіжим лезом. Лезо має бути ідеально чистим, тому обов'язково дезінфікую його спиртом. Чистий зріз – це гарантія, що рослина не інфікується. Щоб не травмувати руки і не пошкодити колючки кактуса, я використовую щільний папір, складений у декілька разів. Ним зручно охопити стовбур, і кактус зафіксований, і пальці цілі. Обираю місце, яке вище тонкої основи, там, де стовбур соковитий і широкий. Так нова рослина одразу матиме міцний фундамент. Ріжу впевненим рухом. Обережно. При роботі з напруженими тканинами кактуса голки можуть відлітати в сторони. Окремо відокремлюю дітку. Вона розпочне власне життя в маленькому горщику. А тепер головний секрет кактусоводів – спосіб обрізки. Я обережно зрізаю краї шкірки по колу під кутом 45 градусів. Це нагадує заточування олівця. Навіщо це потрібно? При висиханні м'якуш у кактусі втягується всередину швидше за шкірку. Якщо залишити зріз пласким, він з часом стане увігнутим, і молодим корінцям буде майже неможливо пробитися крізь жорсткий край епідермісу. Зріз олівцем дозволить кореням рости вільно. Ставимо верхівку у порожню склянку так, щоб зріз не торкався дна і стінок. Повітря має вільно циркулювати. Немає великої різниці – сушити вертикально чи горизонтально. Головне – світле місце без прямого сонця. Ботанічний експеримент. Середню частину стовбура, без точки росту, я також ставлю на просушку. Якщо в тканинах достатньо ресурсу, після вкорінення вона може дати бічні пагони. Треба так само заточити краї олівцем. Єдине, ці середні сегменти інколи поводяться повільніше за верхівку. Щоб зупинити сік, можна присипати зріз активованим вугіллям або попелом. Це актуально, якщо в приміщенні вологість чи прохолода. Але якщо місце для просушки тепле і сухе, кактус чудово впорається сам. Ми перевіряли обидва способи. Результат однаковий. Головне, щоб місце зрізу взялося міцною сухою коркою. Кладемо на папір і залишаємо на підвіконні, притіненому від сонця. Через 2-3 тижні, коли зріз ідеально підсохне, просто кладемо верхівку, дітку і середню частину на сухий пісок. Не закопувати, не поливати. Чекаємо ще деякий час до появи перших корінців. Старий пеньок я також залишаю. Він має всі шанси обрости новими дітками. Не бійтеся оновлювати свої рослини. Іноді радикальна обрізка – це не тільки про естетику, а й про здоров'я та новий етап життя вашого кактуса. Головне пам'ятати – заточуйте зріз по типу олівцем. Дайте рослині час добре просохнути. Краще пересушити, ніж недосушити. Не поспішайте з поливом. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!